Radio Центр. Малі Ерік. Малі Ерік Інстинкт. Поліцейська листає, просим. Здраво, Ерік тукай. Алло? Сам добив поліція. Я просим. Я збі ображав, кай в себе Стінг пив на концерту. Думу пив. Поліція тукі. Кай бо Стінг пив. Моя мама гри з вечер на концерт, та ми за німа кай бо пив. Кто гри на концерт? Моя мамі. Ка мама зе мім? Ка ма зе поліція сен, че гри твоя мама на концерт? Мамі я рекла, та є Стінг часіх пив при поліс. Па ме занима, сай поліс по мене поліція, не? Е, па дей, но, ще па то ні істо. То ні істо. Я істо. Поліс є англішко, по мене па поліція по словенско. Це я знам, ка то по мене по англішко. То не раш ти мене очитам, пак то не по мене, да Стінг пив при словенській поліції. А потім не по данес вечер поліція на концерту. Я поліція живу там, я, ампак поліцай ми промету смері, альпа дисципліна, па рід, па то, не бумо па пел, де ми Стінгом, е па пікуліна. Ага, сай се ми якар здило, кер мой ати туди брави, да поліція поє само тако, кот їм Катаринца жвіжга. Е, ти шмеркавца. Малі Ерік. Радіоцентр.